Завдяки цьому дрону військо може проводити розвідку, дорозвідку та коригування вогню. Чому особливість саме цього дрону Mavic 3T? Це термальний дрон. Завдяки ньому можна проводити розвідку, дорозвідку і коригування вогню, як я вже повторюсь, можна проводити ще й вночі. Проблема лише в тому, що живе такий дрон до 20 годин. Інколи за один день військовослужбовці можуть втратити навіть декілька квадрокоптерів. Тому що дія РЕБ вона збільшилась, плюс ще є антидронові рушлиці, тому і втрачається більше. І стрілецької зброї менше. Через це місто всіляко намагається підтримувати захисників на фронті. У нас виходить, якщо ми в цілому, ми закупили вже на сьогоднішній день 356 от всіх Mavic'ів 3 Thermal. І також ми не забувайте, що ми закупили ще 200, це Mavic Pro, це теж будемо передавати нашим збройним силам. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шекердзян уже вп'яте купує за кошти міського бюджету квадрокоптери. Наразі з крайньої закупівлі доотримали безпілотники 8 військових частин. Однак, заручившись підтримкою депутатів та партнерів, зупинятися на цьому Віктор Шекердзян не збирається. Великі запити, всі хочуть набагато більше. Ми, в свою чергу, теж намагаємося проводити закупівлі. І сьогодні теж ми оголосили конкурс ще на 10 мільйонів гривень. Тобто ми продовжуємо так само закупляти і передавати по потребі і будемо надалі робити це речі. Долучився до підтримки військовослужбовців і Рівненський льонокомбінат. Більше 30 працівників підприємства наразі воюють. Колеги допомагають їм усім, чим можуть. Ще однієї нагоди підтримати як своїх працівників, так і інших захисників на льонокомбінаті пропустити не змогли. Таким чином ми теж хочемо подякувати всім нашим військовим, всім, хто на передовій і в тилу, всім, хто забезпечує можливість мирного життя, захищає нашу країну і тим самим дає можливість нам тут працювати на благо нашої країни, для нашої економіки і вносити свій вклад в перемогу України. Віктор Шакерзян додає, що без підтримки міста Збройні сили України точно не залишаться. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.